ключи тут. И? Что осталось? Ты! Так вы на меня сразу знаете. Слухай, пока ты мне не расскажешь, что осталось, я никуда не пойду. Домовилися битися з Сашком. Не питаю через що. Він пацанів старших привів. Секунду. Зрозуміло. Пішли. Я сам з ними поговорю. Їх же троє. Нічого. Все буде добре. Обіцяю. Чесно, братерське. Віриш? Віру. Кому ж мені ще вірити, як не брату я? Таню, я все зробив не так. Це я. Тільки я винен у тому, що трапилося з Вірою. Господи, аби вона повернулася. Тільки б не знайшли нашу дівчинку. Сьогодні останній день моєї роботи в міліції. Сподіваюся, Юра Бердник пробачить мені за це. Земля пухом йому та Ірі. Юра Бердник. Іра. Стоп. Це ж батьки Богдана і Олега. Але яке відношення, тату? Кать, я зараз не можу. Я... Олег? Щось сталося з Богданом? Так, звісно, приїду. Куди? Ні, нормально, зручно. Я бачу, ви якась напружена. Не люблю цей парк. Чому? Це найбільш романтичне місце. Тут закохані призначають одне одному побачення. Ну, це не для мене. Ви що, не романтик? Ні, вже ні. В такому молодому віці, а хто ж вам розбив серце? Та серце ціле. А я свого часу дуже багато дівчат приводив сюди. Всім подобалось, а вам, бачу, ні. Ви поговорити хотіли. Ви мені подобаєтеся, Алісо. І я знаю, як до вас ставиться мій брат. А ще я знаю, що ви з ним розлучилися. Так, нас з Богданом дуже довірливі стосунки. Настільки довірливі, що... Давайте не будемо говорити про те, про що потім пошкодуємо. Ну, по-перше, у вас немає ніяких доказів. А по-друге, я ніколи б не вчинив так зі своїм братом. Ну, тоді залишається версія Ніни. Пожежу влаштувала я. Маячня ревнивої жінки. Ну, Богдан повірив. Ніна, вона вміє домагатися свого. Я навіть готовий стати вашим адвокатом. В очах Богдана. Тільки і ви пообіцяйте мені дещо. Будьте моїм союзником. Припиняйте вносити розврат в наші з братом стосунки. Зізнаюсь, ви єдина, кому це вдалося. Пропонуєте мені обманювати Богдана? Я пропоную не називати правдою те, у правдивості чого ви не впевнені. Я читав поліцейський звіт. Так от вони вважають, що це необережне поводження з вогнем. Так вони ж самі... Повторна перевірка ознак підпалу не виявила. То що, дружба? Дякую за інформацію, я подумаю. Думайте. Тільки майте на увазі, Ніна, вона не вміє програвати. А у вас діти є? А хто, хлопчик, дівчинка? Я просто першу дівчинку хотіла, а потім вже хлопця. Вибачте, я не можу з пацієнтами вести розмову особистого характеру. Йдемо далі. Пробачте.
Мені потрібна допомога. Мене тут чоловік тримає насильно. Мене це не стосується. Мені потрібно рідних повідомити. Я не з ваших запакованих. Мені потрібні гроші. І за роботу тримаюся, тож не тисніть на жалість. То я вам заплачу. Ви скажіть, скільки я дам. Це підкуп. Ні. Мої рідні батьки не знають, де я. Лікар сказав, що ваш батько в курсі, де ви. Та це нереально. Цього не може бути. Впевнені? Тоді чому вас ніхто не шукає? Продовжимо прогулянку. Краще б ти обрала інше місце. Угу. Інше місце мені тепер тільки сниться. Мене Олег кинув. Він тебе? Угу. Та це я сама винна. Розслабилася, от він і застукав мене з Діма. Він тебе побив? Та ні, це ж він же монстр якийсь. Просто сказав речі зібрати і з квартири вигнав. Ну і на краще, ти все одно збиралася все розказати. Казала, що Діма твоя віддушина. Та це я плила в романтичному угарі. Знаєш, життя – це не прогулянки під місяцем. Для цього потрібні гроші. Ну, можна працювати. Ой, ти туди ж. Ти мені краще скажи, ти Олега бачила? Так. З бабою? Та його зараз тільки пожежа на СТО ходює. А ти ж його добре знаєш. Ну, припустимо. Він міг сам влаштувати пожежу? Олег? Та ніколи в житті ти що? Ну, ти ж сама казала, що він ховає контрабанду у брата під носом. Ой, та це я сердилася, хотіла нашкодити. Думаєш, там не було нічого? Ну, як не було? Ти знаєш, що Олега батьки загинули в автокатастрофі? Ну. Що бандити хотіли оце СТО відібрати. Він так натерпівся. Він на багатій курці одружився, щоб отримати протекцію тестя. Ти думаєш, заради себе? Ні. Заради брата. Богдану ж тоді було років 10. І ти думаєш, після такого він би став підставляти брата? Ну, виходить, що ні. Так, Олег запальний. Буває дуже грубий. Але в цілому він людина дуже хороша. Скажи, там точно ніякої баби не було? На дружини мені пофіг. Та нема в ньому нікого. Заплачу. Дякую. У цій справі багато незручних питань. Як сталося, що мерседес господаря став несправний? Куди подівся водій, який завжди зустрічав Юрія в аеропорту? І чому Олег відмовився від свіч? Я довго намагався скласти цей пазл, а потім з'явився Костя. Ну що? Чистосердечний будемо писати? Ти ж знаєш, начальник, що це не я. Галицький мене підставляє. Я щось не розчу про чистосердечне. Писати будемо? Іди. Я тут сам закінчу. Іди.
Костянтине, ви у Галицького в охороні працюєте? Працював. А тепер він дав на лапу вашому, щоб моєю дупою Володимира Миколаєвича прикрити. Цікаво. Ти про свого шефа інакше відгукувався, коли свідком у справі Бердника проходив. Якщо я вам розповім про те ДТП, ви мені допоможете? Дивлячись, що розповіси. Стійте! Володимир Миколаївич! Володимир Миколаївич! Не відійдіть! Кость! Пропусти. Я бачив, як ви говорили з водієм батька. І про гроші чув. Ви їх вбили! Те, що трапилось з твоїм батьком, бізнес і нічого особистого. Його попереджали і не раз. Але він не погодився ділитися. Юрко знав, чим таке закінчується. І розумів, на що він підписався. Ви його вбили! Сядь! Не я, а хтось інший. Але зараз про це не йдеться. Сядь! Важливо зрозуміти, що будеш робити ти. Я зроблю все, аби ви сіли. Надовго. За інших обставин, я б з тобою навіть не говорив. Але так сталося, що в тебе шмаркача закохалася моя єдина дочка. Так що роблю тобі пропозицію. Зараз або ніколи. Ти забуваєш про те, що ти зараз сказав. А я обіцяю тобі і брату свій захист. Ти думаєш, що на смерті батька все скінчилося? Ні, дорогенький, ти помиляєшся. Для тебе все тільки починається. Пішов ти зі своєю пропозицією! Нахрін пішов! Я вибачаюся, а що тут відбувається? Я Берд Никола Хірійович. Це мій молодший брат Богдан. Це наше СТО, нашого батька. Добрий день. Ну, привіт, молодняк. Це СТО нашого батька, Бердника Юрія Степановича. Я його старший син, прямий спадкоємець. Ну, ти прекрасно. Так навіть простіше. Пиши ось тут. І ось тут. Що це? Договір передачі об'єкту новому власнику. З урахуванням твоїх відступів. Воно коштує в 5 разів більше, я знаю. Коштувало, поки Юра був живий. Я нічого підписувати не буду. Олег, підемо краще додому. Нам треба поговорити. Говорили вже. Ваші люди намагаються вкрасти у мене з того батька. Костя, пусти. Не розумію, про що мова. Слухайте, ви не можете цього зробити. Це наш з братом спадок і можливість заробити на життя. Хлопчиська, я тебе попереджав, що твої проблеми тільки починаються. Ти мене слухав, не слухав. Чого ти тепер від мене хочеш? Так як і маю брата виховувати. Якщо я нічого не маю, у мене його заберуть, розумієте? Треба було думати перед тим, як мені погрожувати. Я передумав. Приймаю всі ваші умови. Пізно. Вирішуй свої проблеми сам. Якщо я не підпишу і не віддам СТО, нас вб'ють, ви розумієте? Підписуй! А гроші? Гроші заробиш. У тебе все життя попереду. Володимир Миколаївич. Володимир Миколаївич, ну будь ласка. Так же не можна. Володимир Миколаївич. Володимир Миколаївич, ти...
Карін. Карін, почекай, будь ласка. Я не здержу. Давай швидше. Мені зараз тихо. Привіт. Ну, привіт. Маєш гарний вигляд. Давно тебе не бачив. Ти щось хотів? Сходимо кудись. Розмаїться захотілося? Ти ж знаєш, я не по цих справах. Карін. Ти сам казав, що не готовий до серйозних стосунків. Я був ідіотом. Пробач. Я більше ніколи, нікуди тебе не відпущу. Почули? Каріна, запізнися на тренування. Вічно ти кудись поспішаєш. Заспокойся. Посидь з батьками. У мене взагалі-то інші плани були. І що за привід? Твій день народження. Батьки, ви чого? У мене день народження за тиждень. За 20 років могли б запам'ятати. Взагалі-то це була ідея того татуся, оскільки на твій день народження він буде у Кельні. У дуже важливому відрядженні. Юра, не стібайся. Це дійсно важлива поїздка для бізнесу. Настільки важлива, що вона навіть має ім'я. Так, гаразд. Я пішла. Сядь. Я не вручив тобі ще подарунок. Пістолет? Це що таке? Для чого це? Ну, дівчинка повинна вміти себе захистити, особливо, коли батько не поруч. Ну, якщо у нас сьогодні вечір сюрпризів, то в мене для вас також є. Можеш не перейматись, татусь. Мене є кому захистити. Я виходжу заміж. За Олега Бердника. Ні. Так, тату, так. Ми кохаємо один одного, і йому потрібна моя підтримка. Ти впевнена в цьому? Впевнена. І рішення свого не зміню. А якщо ви будете тиснути на мене, я готова. Каріна, сядь, заспокойся. Вибач, хлопче, помилка вийшла. Ми всі її поважаємо. Поважали твого батька. Це все твоє. Без питань. Дякую. Поїхав. Володимир Миколаївич, пробачте мене, будь ласка. Я був ідіотом, правда. Я... Готовий на все, ви можете на мене розраховувати. Завтра йдеш до слідчого і даєш нові свідчення у справі 81. А образиш Каріну, убив особисто. Володимир Миколаївич, Каріна для мене це ж не просто так. Я її дуже люблю, правда. Перед самим судом Олег Бердник змінив свідчення. Він відмовився свідчити проти Галицького, убивці своїх батьків. Я намагався відновити розслідування після слів його охоронця, але мені дали зрозуміти, що я знову лізу куди не слід. Попросили піти тихо. Не знаю, навіщо зберігаю запис. Ця справа ніколи мене не відпустить. Абонента вимкнено, або на
Десь у діда в гаражі були інструменти. Давай нормально поговоримо. Значить, все. Вирішив остаточно. А мене ти спитав? Хочеш знати, що я думаю? А я тобі розкажу. Доброго ранку, сонечко. Хочеш, приготую нам яйця пашот? Я не їм яйця на сніданок. А з грінками? Якщо потерти сир на гарячий хліб, буде пушка. Зайві вуглеводи. У нас є кава. Просто кава без нічого. Кава? Закінчилася? Геть чисто. Ти куди? Роботу шукати. Кать. Катю, ти... Через каву? Я куплю. Діма, ти дурак. Вибач. Вибач, я розумію. На тебе зараз тільки звалилося. Житло втратила, університет. Знаєш що? Тобі не треба витрачати свій час на роботу за копійки. Спочатку треба навчання закінчити. Так, я піду до деканату. Розіб'юсь, але дізнаюсь, як тебе відновити. Ні. Давай краще я сама. Настав час самі вирішувати свої питання. Щось хотіла? Мені треба з Богданом поговорити. Поговори зі мною. Це особисте. Все особисте, що ти хотіла озвучити Богданові, скажеш мені, його нареченій. Я тут подумала, не так це й важливо. Доброго дня. І вам не хворіти. А можна вас дещо попросити? Цей конверт потрібно передати Богдану Бернику особисто в руки. Це дуже важливі для нього документи. Угу. Розумію. Передам. Щиро вам дякую. Мольська? Підготувалась до відновлення? Скоріше вирішила запропонувати вигідну альтернативу. Ви можете допомогти бідній студентці, яка потрапила в біду, або втратити цей кабінет, посаду, ну і статус взагалі. Не зрозуміла. Я поясню. Хабар. В особливо великих розмірах, крається строком від 3 до 6 з позбавленням права обіймати займану посаду. Ну і штрафом.
ви вимагали гроші у моєї і без того дуже бідної сім'ї. Я вимагала? Ти що, мені погрожуєш? Ні-ні-ні, в жодному разі. Просто тепер я у дуже скрутному фінансовому становищі. А тому готова закрити очі на ваші протиправні дії, якщо ви повернете мені частину суми. Поверніть гроші, і я не буду заявляти на вас у поліцію. До речі, ось ця сума мене більше, ніж влаштує. Але потрібне воно мені зараз і готівку. Мольська, ти сповна розуму. І я скажу, що на час сесії була за кордоном, а ви ставили мені оцінки заочно. Під час сесії ти була в місті. Ходила на допити у справі твоєї зниклої подруги. Додамо до цього звинувачення у проституції. Якщо відкриєш рота, я скажу, що це ти мені пропонувала гроші, які заробила, сама знаєш як. А я, звісно, відмовилась. З твоїм послужним списком, як гадаєш, кому вони повірять? Мені просто дуже потрібні ці гроші. В іншому разі я б ніколи... Геть звідси. До Квітю можна підійти? Наговорили буйно, до цей не можна випускати. Допомога потрібна? Все під контролем. До вбиральні разом ходитимемо. Вставай. Пішла. Трясся. Проблеми? Ключ лишила в халаті, в іншому, в сестринській. Ну так іди. Що з нею? Вона ж на людей кидається. Відкрий нема. Не за інструкцією. Втече, я так у пояснювальні і напишу. Відправив мене в інше крило з хворою. З кандидатською проблеми? Та ні, з нею якраз все добре. Це так, все під контролем. Ви, юначе, не дивіться, що я сивий. У юності я був ого-го. Багато чого з того часу змінилося, але серцеві проблеми завжди одні й ті ж самі. Я вгадав? Так. Розповідайте. Спробуємо вирішити вашу проблему. Звичайно, розмова залишиться між нами. Дякую.
У мене є дівчина. Я кохаю її. Тобто все серйозно? Сподіваюсь на це. Нам було добре разом, але останнім часом вона змінилася. Я не розумію, що я роблю не так. Намагаюся у всьому її підтримати, не ставлю зайвих запитань, а вона з кожним днем стає все більш нещасна. Можливо, вона чекає від вас не слів, а вчинків? Так, так, ви маєте рацію. Сьогодні піду в деканат і дізнаюся, як їй відновитися. Це наша студентка? Мольська, Катерина. Ви ж її знаєте. Ще пак! Знаю, їй не просто дається навчання, але я готовий включитися, пояснити, розжувати. Навчання давалося б вашій дівчині набагато легше, якщо б вона хоч трохи цим цікавилася. Ви про що? Вона не відвідувала лекції. Вона не з'являлася навіть на заліки. Але як тоді? Думаю, питання вирішувалося грошима. Та ні. У Каті немає грошей. У неї звичайна сім'я, навіть бідна. Вона з маленького містечка, кімнату винаймала. Може, ви не так добре знаєте свою дівчину? Вибачте за особисте. Дякую, я піду. Хто? Добре, впустіть. Доброго дня. А Меленко Ігор Віталійович, лікар вашої дочки. Будь ласка, проходьте. Дуже дякую. Собі. Що з Каріною? Не знаю, з чого й розпочати. Питання дуже делікатне. Говоріть це, як є, без сантиментів. Ну, ви не так все зрозуміли. З Каріною все добре. Вона впевнено йде на покращення. Вибачте, що налякав. Розумієте, фахівець, який спостерігав за Каріною Володимирівною раніше, ну, скажімо так, не цілком чітко оцінив її стан. Було витрачено дорогоцінний час, і тепер багато чого приходиться надовжувати. Не розумію, ви сказали, вона йде на покращення. Ну, так і є, так і є. Але самі розумієте, це процес, і процес досить делікатний. Будь-яке втручання може звести все на нівець. Нічого не розумію. Мені дзвонив Олег Юрійович. І повідомив, що ви хочете відвідати дочку. Я намагався пояснити, що зараз це не найкраща ідея, а він наполягав, що це питання не обговорюється. Це проблема? Ми запустили новий протокол лікування, при якому будь-який емоційний сплеск або потрясіння зараз були б дуже і дуже небажані. Власне, саме це я й намагався пояснити Олегу Юрійовичу, але... Зять, не ризикує мені суперечити. Коли я зможу побачити Каріну? Так, щоб це їй не зашкодило. Питання двох тижнів. Я надішлю вам графік відвідувань. Добре, так і зробимо. Я вам дуже вдячний за розуміння. Будь ласка, не соромтеся дзвонити в будь-який час. Дякую. До побачення. Все найкраще, Володимир Миколаєвич. Ось вона. Чуєш? Ось вона, в чорній сукні. Їдь за нею. Давай, поїхали. Якби ви мене спитали, я б відповів. Що стеження – це перша ознака того, що стосунки час закінчувати. Але мене не питають, я й мовчу. Думаєш, я не розумію. Сподіваюся, що помилився, накрутив собі того, чого не було. Переконатись хочу.
Слухай, я не можу довго говорити. У мене величезні проблеми. Мене Олег запер в психлікарню. Забрали всі речі, телефон також. Мені потрібна твоя допомога. Що? Так, може, тобі там і місце? І всі ваші родині. Ненавиджу. Усіх вас ненавиджу. І не дзвони мені, чуєш? Паркуємось? Ага. Все, стій. Олег! О, привіт, привіт, привіт. Гарно виглядаєш. Да, дякую, ти теж. Побачила тебе і зрозуміла, що я дуже скучила. А я пам'ятаю це плаття. Пам'ятаю, як купив тобі його. А я пам'ятаю, як нам було добре разом. Ну і до чого тут це? Може, спробуємо знову? Наприклад, чисте кохання, так? Олег, я сама не розумію, що на мене дійшло. Раніше ти мені була корисна, а зараз ні. Буває. Приходь, коли буду що запропонувати. Поїхали. За нею? Додому. Як там в універі? Ніяк. А після універу та була? В бібліотеку ходила на роботу влаштовуватись. Беруть? Ні. Але я від них так просто не відстану. В цьому я не маю сумніву. Які новини? Одна гарна, а друга я ще не зрозумів. Я переговорив з хлопцями, які займаються справою СТО. Вони підправили звіти, так що ніяких проблем з поліцією не буде. Скільки? Я вже там все погодив. Я хотів з вами про інше поговорити. Вчора я розмовляв з лікарем Каріни. Я знаю. Він приїздив до мене особисто. Як, а щось з Каріною? А чому мені не повідомили? Знаю, все добре. Чого він хотів? Він казав, що ти наполягаєш на моєму візиті до неї. Так, ну ви самі мене про це просили. Не метушись. Він пояснив, що для Каріни це може бути зайвим потрясінням. І може їй зашкодити. Ну, щось таке він і мені казав. Так що ми відклали візит на декілька тижнів. А Юлія В'ячеславівна, як вона до цього поставиться? Вона поставиться так, як я їй скажу. Мова йде про здоров'я доньки. І вирішуватимуть фахівці, а не бабські емоції. Коли Каріна одужає, влаштуємо корпоративний захід. Зберемо всі філії. Приміщення треба побільше. Подумай, де це можна зробити. Я не розумію, а навіщо? Настав час оголосити про нового партнера. Представити тебе правлінню. Я зрозумів. Я все зроблю.
Це Каріна. Будь ласка, не кладіть слухавку, я вас дуже прошу, я у біді, мені потрібна ваша допомога. Я зрозуміла. Опишіть, що пам'ятаєте. Колір будівлі, назви, форму охорони, трасу, якою їхали, як довго? Сосновий ліс, трьохповерховий цегляний будинок, все, більше нічого не пам'ятаю. Добре, я вам допоможу, не хвилюйтеся. О, могли би завтра приїхати, разом відвідали б дружину. Не люблю бути винним. Дякую за допомогу. Немає за що, немає за що. Значить, 2 тижні? Отримаєте стільки ж, якщо за цей час моя дружина стане овочем. Гарного вечора, Олег Юрійович. Навзаєм. Сосновий ліс. Трьохповерховий цегляний будинок. Ти до кого? Я ключ загубив, а вдома нікого. Відкрити, я зателефоную мамі на роботу. Ви мене привезли. Диви, не боїться. Нарвана. Скажіть Олегу, що то лише копія. Оригінали у надійному місці. Мовчки. Ви нашої мішок на голову натягли. Ти ж сам казав привезти в будь-який спосіб. Ох, і бовдури. Вибач, хлопці, перестаралися. Вільні. Сідай. Вип'єш? Ви хто такі? Що вам треба? Випий. Розмова у нас непроста буде. Вас Олег прислав? Галицький гнида. Я виконую прохання Геннадія Антоновича, мого друга і наставника. Усім, що маю, йому завдячую. Гена помер. Він дав нам доручення перед смертю. Ми його виконали. Маємо відзвітувати. Мені відзвітувати? Ну, та єдина спотканівається, ми перевірили. Хоча знайти тебе, звісно, було непросто. Трошки намучилися. Ну, ходім. Ти маєш дещо побачити. Ходім, ходім. Не може бути.